Доброго дня, 13.30, Новоподілля, випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 20 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сесія обласної ради в ці хвилини триває в будинку рад. На розгляд депутатів винесено понад 50 питань порядку денного. За словами нашої кореспондентки Нелі Шпулак, котра зараз перебуває на пленарному засіданні, серед питань – затвердження обласного бюджету та програми соціально-економічного розвитку області на наступний рік – призначення низки керівників комунальних закладів, реорганізація і ліквідація діючих медичних закладів, затвердження програми розвитку автомобільних доріг місцевого значення. На засіданні з'явилося 65 із 84 депутатів. Результати пленарного засідання 29-ї сесії Хмельницької обласної ради ви дізнаєтеся з наших вечірніх випусків новин. Депутати підтримали кандидатуру Якова Цуглевича на посаду керівника Хмельницької обласної лікарні. Нагадаю, 5 грудня директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич виграв конкурс на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня». Про це розповіла консультант відділу інформаційного забезпечення Хмельницької обласної ради Наталя Лужняк. За її словами, на цю посаду претендували четверо кандидатів. Теперішній очільник обласного департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Яків Цуглевич, заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Олексій Підморняк та директор ТОВ «Поділля Медфарм» Анатолій Побережний. Після оголошення результатів конкурсу кандидатуру Якова Цуглевича на посаді очільника обласної ради мали затвердити депутати на сесії, що сьогодні і сталося. Нагадаємо, Яків Цуглевич очолював департамент обласної охорони здоров'я у серпні 2014 року. До цього він був головним лікарем Центральної районної лікарні Кам'янця-Подільського. У декларації кандидата на посаду, подану 1 грудня 2019 року, Яків Цуглевич казав, що має у власності будинок загальною площею понад 381 квадратний метр у Кам'янець-Подільському районі та 3 земельні ділянки. Ще одна земельна ділянка та недобудований будинок загальною площею майже 355 квадратних метрів зареєстровані на дружину чиновника. Також у декларації зазначено, що Яків Цуглевич має катер, причіп до катеру та автівку ВАЗ-21061. Готівкою директор департаменту має 250 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 30 тисяч американських доларів. Його дружина працює за основним місцем роботи у Кам'янець-Подільському перинатальному центрі і має на руках 90 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Шість жителів села Улашанівка Славутського району сьогодні зібралися з плакатами під будинком рад. Вони чекають на рішення народних обранців, які на сесії розглядатимуть питання про погодження надання приватному підприємству «Кансталь» спеціального дозволу на користування надрами. Мітингувальники проти цього. Кажуть, це призведе до проблем з екологією та не буде води в криницях. Про це сказала наша кореспондентка Анастасія Збродова, яка працює на місці. Подробиці у випуску новин о 17-й годині. Святий Миколай сьогодні запрошує на гостину хмельничан. Відкриття о 18-й годині. Розташовується гостина в середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де і різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17 до 19 години. 850 пацієнтів комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний заклад з надання психіатричної допомоги обласної ради» відсьогодні зможуть спілкуватися з християнським священником, а частина – відвідувати богослужіння. На території лікарні відновила роботу Українська православна церква, і сьогодні її настоятель, отець Леонід, відправив першу службу. Відроджено тут храм Божий за згодою з медичним персоналом, головним лікарем цієї лікарні, для того, щоб хворі
і не тільки хворі, але й медичний персонал могли приходити, приймати участь у богослужіннях. Богослужіння плануємо проводити раз на тиждень, але тільки воно буде проходити в робочий день. Суботу-неділю, так як більшість все-таки лікарів і медичних сестер відпочивають, то буде проводитись в робочий день. Служачи при обласній лікарні, при обласному онкодиспансеру, бачимо, що дійсно в лікарні церква потрібна, бо це дійсно така лікарня для зцілення душі. І люди приходять, зціляючись душею, зціляючись духом, вони отримують зцілення тілесне. Зі слів отця Леоніда, служби будуть кожного тижня, а до пацієнтів, які за станом здоров'я не можуть прийти в каплицю, він навідуватиметься в відділеннях. Нагадаю, каплицю закривали на 2 роки на ремонт. Його робили працівники лікарні на пожертви парафіян. Сюжет про це дивіться в нашому випуску о 19-й годині. Центр мистецтв відкрили серед місті Славути в приміщенні колишнього кінотеатру, який через брак глядачів закрили, розповідає теперішня директорка Центру мистецтв Людмила Скрипнюк. Натомість велику глядацьку залу на 300 місць переобладнали на концертну. Наше місто Славута, воно таке творче, і дуже багато у нас є таких творчих колективів, і дитячих, і молодіжних, де хотіли би себе реалізовувати. І нашої сцени в міському палаці культури це замало. В школі у нас займається біля 400 дітей, і саме в цьому приміщенні у нас навчаються дітки класу хореографії, де відвідують десь близько 80 дітей. Директорки центру 27 грудня на оновленій сцені відбудеться перший концерт. Виступатимуть співочі й танцювальні колективи Славути. І кіно в центрі мистецтв демонструватимуть, розповідає Людмила Скрипнюк. Для цього обладнують невелику залу на 18 місць для перегляду кінострічок та аніме в форматі 3D. Тут планується проводити, демонструватися і кінофільми. Люди нашого міста, і не тільки, вони вже мріють, щоб попасти на показ кінофільмів. Я думаю, що центр мистецтв, він щоденно буде заповнений такою творчою атмосферою. Гроші на реконструкцію колишнього кінотеатру взяли з міського бюджету. Коштував такий ремонт 5 мільйонів 300 тисяч гривень і тривав 3 роки, каже Людмила Скрипнюк. 70 медалей привезли спортсмени Хмельниччини з чемпіонату світу з козацького двобою. 37 спортсменів представили Хмельницьку область на цих змаганнях, з них 22 увійшли до збірної України. Про це розповідає старший тренер Хмельницької спортивно-підготовчо-поліцейської школи Самсон Право Гаррі Осідлевич. За його словами, у змаганнях брали участь близько 1200 спортсменів. Чемпіонат світу з козацького двобою відбувався у Харкові. Привезли 70 медалів, з них 22 перших місця, 20 других місць і 28 третіх місць. Хочу відмітити декілька спортсменів, які привезли не тільки одну медаль, а мають по 4, по 3 медалі. Це Осідлевич Єлизавета, яка має 4 медалі, 2 перших, 2 третіх. Каторга Валера, який має 3 перших медалі і 1 друге місце. Хочу відмітити ще Алексійчука Богдана, який має 3 медалі, 2 перших, 1 третє. Попадюк Анна, який так само має 2 перших і 1 друге місце. Це були останні змагання цього сезону, каже Гаррі Осідлевич. І додає, на чемпіонаті світу з козацького двобою йому вдалося особисто здобути 3 медалі. Також я виступав на цих змаганнях, маю 1 перше, 2 других місця. Виступав я в 3 версіях, в легкому контакті маю 2 місце, ката зі зброєю 2 місце і ката без зброї, а називається воно однотан, маю 1 місце. Наш випуск на цьому завершено. Служба новин продовжує свою роботу, щоб ви могли побачити більше новин о 17, 19 та о 20.30. До зустрічі!